Телеканал КРТ представляє. Питання, яке ми будемо розбирати, буде звучати глибше, ніж просто ви за легалізацію зброї чи проти. От зараз ми бачили відео, яке нелегке. Зроблено спеціально для того, щоб людям показати якби всі негативні сторони. І нагадую, зі мною в студії є Юрій з Одеси. Юрій має, скажімо так, контакт зі зброєю по роду своєї діяльності. Нам буде легше в цьому плані спілкуватися. Але, наприклад, озвучу свою позицію. Я проти того, щоб зброю давали в руки дуракам, психічно хворим, неврівноваженим, людям з довідкою, людям там з кримінальним минулим, які використовують це на зло. Але якщо трапилось так, що в країні держава не услідкувала за тим, і зброя в дураків, як то кажуть, уже є, і в злочинців є, я вважаю, що в даному випадку треба розглядати питання зброї як питання самозахисту, так як воно розглядається в більшості країнах світу. Що ви про це думаєте, Юрій? Ну, вашу позицію я почув, і я думаю, що наша розмова буде цікава, тому що я категорично проти любого роду легалізації зброї, видачі зброї. І не маю значення, чи це вогнепальна зброя, чи травматична зброя, чи яка-небудь ще. Чому в мене така думка? Ну, це все дуже легко. Я вважаю, що ми повинні вивчати досвід інших країн. Незалежно від того, кому дамо ми зброю, ми не можемо гарантувати, що вона буде саме в нормальних руках. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день має і воровство на території, має на сьогоднішній день і передача, і доступ неповнолітніх людей до зброї і так далі. І не ми можемо гарантувати, що ця зброя буде в самовипорядної людини. Якщо брати по останнім событиям, які у нас прийшли, от, допустим, по СМІ, ну, в частності, якщо брати, от, допустим, по місту Одесі, стояла група людей, підійшов чоловік, допустим, доставив пістолет та почав стріляти. І причому кажуть, що стріляв в дитину, яку було 4 роки. Слава Богу, що відреагували люди, затримали. А як попала ця зброя в руки, це питання таке, знаєте. Друге питання, теж можете подивитися в Одесі, там в районі поселка Котовського, у нас була не так давно ситуація, коли йшла людина, достала з кармана пістолет та почала стріляти. Ну, в СМІ потім сказали, що тот, кому попала в ногу та куля, він не написав заяву, скарг там немає і так далі. Але мене, як громадянина України, на сьогоднішній день бентежить, десь по вулиці ходить людина, у якого в кармані пістолет, який може її застосувати у громадському місці. У нас зараз іде пандемія світова, а це означає, що із такими темпами, як у нас влада продає країну, може виявитися так, що нам скоро доведеться дійсно здобувати кусок хліба. І ми бачили історію дикого-дикого Заходу, як у них прививалася культура до носіння зброї. Ми розуміємо, що в них це конституційна стаття в США, і ми не сперечаємося з тим, добре чи це чи погано, в них це діє, і діє саме так. І в них дійсно є дуже багато випадків і масових розстрілів, і психічно хворих людей зі зброєю. Це проблема. Але якщо ми будемо говорити про історію України, то я зараз нагадаю Одесу, Юрію, вам, і історію Одеси після воєнних часів Другої світової війни. Тоді були люди, офіцери, військові, солдати, які поверталися з війни. І бандитизм в Одесі, який розгулявся, побороли тим, що була спецоперація, вона, звичайно, обросла міфами, спецоперація під керівництвом Жукова, маршала Перемоги на той час, і було дозволено людям, які вже брали зброю для того, щоб захищати країну від зовнішнього ворога, використовувати її для, скажімо, перемоги над бандитизмом всередині країни, в частності в Одесі. Це спрацювало. Ви зараз говорите про те, що розгул бандитизму є і в Одесі, ну, як і в нас, в принципі, у всій країні. Тому що у нас посттравматичний синдром після війни або під час ще війни. Війна йде, для когось війна, для когось мать родна, пішли грабить. І якщо в США уже в сучасні часи, от я сьогодні спілкувалася з другом із США, який сказав, що поліція звернулася до бандитів і попросила, граждані бандити, да, як ото в класичних фільмах, давайте ви обмежите рід своєї діяльності, бо в нас не вистачає людей для того, щоб ми могли, скажімо так, з вами змагатися. І що думаєте? Потухла злочинність. Люди зрозуміли, зброя є в кожного, нічого шастати, лазити по хатах. Тому ваша думка. Надія Вікторовна, ну, я з Одеси, ви сказали, що там в Одесі. Ну, Одеса нічим не відрізняється від будь-якого іншого міста в Україні. Я думаю, що ситуація така, як в Одесі, вона цілком по всій країні. Але, ісходячи з того, що я з Одеси, я вам відповім питанням на питання.
Скажіть, будь ласка, от я вам розказував зараз історію про те, що на зупинці людина там почала стріляти. В ітогі батько, який захищав свою дружину з своєю дитиною, він отримав кулю в око і лишився ока. Це є свободно в доступі. Пожалуйста, ви можете зайти хоч в Ютуб, хоч в другу право. Там все. А якщо б там був бойовий пістолет, як ви думаєте, на тої установці скільки б там народу залишилось? Скажіть друге ще. А якщо у тої людини, котра отримала поранення, допустим, був би пістолет, так тот товариш, який прибіг і почав стріляти, він би живий залишився? Оце там би без трупів би не обійшлося. Я вам дам відповідь на ваше запитання. А якби на тій зупинці в кожного був пістолет, і кожен знав, що він в кожного є, ніхто б на зупинці стріляти не почав. Ну, це моя точка зору. Ви знаєте, в нашій країні, на жаль, навіть сотрудник поліції, який використовує зброю на законних основаннях, на жаль, він не захищений. Незахищений. На жаль, це так. Юрій, от я з великою повагою відношу до тих хлопців, котрі зараз зараз ходять в формі, тому що ну, реально їм досить важко. Тому що законів, як такових, котрі працюють і захищають в повному обсязі, їх на сьогоднішній день немає. Про що можна казати про тих людей, у котрих буде, допустимо, зброя, і вони її застосують? Ви вибачте, про такому рівні корупції на сьогоднішній день, як в нашій країні, буде правий той, у кого більше грошей. Я вам говорю відкрито, так як є. Так і є. Ну, але найголовніше в тому, що от як ми розглядаємо конкретну ситуацію, яка пройшла, то я можу сказати лише одно. Так, ми маємо людину, допустимо, з травмою, але всі живі, а це головне.